Що, друзі, всім привіт. Продовжуємо будувати наш вольєрчик для фазанів. Що ми сьогодні плануємо зробити? Сюди ми, бачите, в нас щель. Сюди ми дошиємо уголочка. Плюс, починаємо сюди. Тут ми будуємо, я вам покажу, з цієї сторони ми будемо робити хатки. З цієї сторони. І також з тої сторони. Будемо робити хат. А, також отут ми зробимо шпінгалетики. І якщо встигну, то можливо вкопаю пару дерев. Планую ще також вкопати пару дерев. Отут дерево. Отут одне дерево хочу, мабуть, вкопати. Чи тут десь. Ну, коротше, побачимо. Або тут, або там ще два дерева. А потім, якщо то може маленьку сосну, маленькі йолочки також зробимо, вкопаємо. Все, давайте, буду вам все показувати. Так, ребята, що плануємо тут зробити? Є вопрос, десь висоту буду брати десь, ну, 50-60, є, мабуть, десь 55, верхушка буде 60. Сюди ми входимо також на 50. І буду робити такі перегородочки. Вийде раз, два, три, вийде 5 перегородочок. 5 перегородочок, і отсюди він буде йти 60. Отаку по длині вбираємо 60 і погнали сюди, отакий він буде длінний. Оце вони з цієї сторони, там типу їм зробили перегородочки, можливо будуть яйця нести, там не будуть, будемо дивитися. Ну, так, якось так. Так що давайте, буду зараз вам все показувати. Так, ребята, ну, якось отак. Отак у нас буде виходити. І отут я кину длінну доску. Отак. Ну і боковушки, понятно, що всі ж зашиються. Отак, фанерою. Джин-джин-джин-джин-джин. І погнали. Так що давайте, буду далі показувати. Ось так у нас виходить один домик. Ну і понятно, що тут не таку, а меншу доску я таку кину. Ну і все. Таких буде в нас раз, два, три, п'ять штучок таких буде. Тут також їм зробимо якусь дерев'яшку, типу, таке сідерце, що вони сідали. Ну, отак, думаю, нормально буде. Ось так, друзі, у нас виходить. Друга вже хатка. Ось так, друзі. У нас вийшло. Зараз ще кинемо доску. Знизу по длині одну доску, та і все. І ось такі у нас, типу, вийдуть хатки. Ось так, прикріпили доску, там, напевно, я не буду кріпити, бо там награємося конкретно. Ось така хатка вийшла. Також зараз зробимо з другої сторони таку саму. Тільки зверху буде не USB, а п'янзека вона. Ні, це не USB, це пресована якась фанера. Там буде трошки два листа фанери там буде. Ну, якось отак. Наче непогано вийшло. Головне, щоб їм було комфортно тут. Ось так, друзі, ще один біля стіни робимо. Накриваємо фанерою. І спередка прибиваємо доску. І, в принципі, все. Ось так воно з тим вийшло. Ось так вийшло. Зараз ще вниз вкопаємо доску. В принципі, з хатками все. Доробили ми другого доміка для наших фазанів. Ось так вийшов другий. Трошки пісочка вже їм підсипав. Ось так. Зараз покажу, як ми зробили першого. Звісно, перший мені більше подобається, якийсь такий з дерева. Наче кращий. Звісно, зробив я ті верхушки, не гарно воно, але побачу, може з часом, не знаю, переділаю, поки і так вже поджимають сроки конкретно. Вже треба купляти, запускати, весна, а я ще не встиг нічого зробити. Ну, зараз покажу, отак, в принципі, зробив, звісно, трошки воно по-халтурськи, але виходу немає. Так, що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні зробили оцей домик. Чікс. Так, потім зробили
другий оцей домик. Так, що ми завтра? Завтра ми нашиємо сюди уголочок, скриємо нашу щелю. Так. Поставимо сюди шпінгалети. Поставимо нас сюди шпінгалети. Так, друзі, всім привіт знову. Продовжуємо дороблювати наш вольєрчик. Погода сьогодні не радує, на вулиці дощ. Конкретний такий, що болото. Нічого, я зараз доділю нашу хвірточку. Прикрутимо уголочок. Можливо, отут зверху. Сіточкою зеленою теж дороблю. І також вчора ось таке деревце зрізав. Закопаємо їм тут деревце. Ось покрасив уголочки, підрізав. Зараз ми їх сюди прикрутимо і уберемо нашу всю щель. Взагалі не буде щелі, буде ідеально. Отак. Такі уголочки 2,5. Прикрутили наш уголочок. Зараз підемо, будемо вішати. Зараз покажу, як у нас вийшло. Ось, бачите, ми уголочка. Дошили уголочка. І ось у нас повністю щель ушла. Ось повністю щель ушла. Отак. Бомба. Ось такі, друзі, зробили шпінгалетики. Погода, звісно, дощ вали конкретний. Тут такий. Тут трошки був більший, вже не став купувати. Ну, отак вийшло. Потім ще отут трошки дошиємо верха. Копаємо оце наше деревце. І, в принципі, мабуть, на сьогодні все. Тому що дощ. Нереально що-то робити. Ось так виглядає. Тут і тут. Все. Ідеально. Копали деревце. Звісно, можна було, мабуть, і більше. Ну, ладно. Ну, ось так виглядає. Тут вибирав таку веточку, якщо що вони сідали. Тут також якось думав розвернути, але не вийшло. Ну, в принципі, тут можна їм сідати. Ось так. Все, на сьогодні досить. Дощ, тому що робити нічого не буду. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.